розважились не на жарт. У заступника директора міського відділу охорони здоров'я діагностували коронавірус. Тиждень тому чиновниця святкувала день медпрацівника, який з порушенням карантинних правил провели у залі Одеської мерії. На святкуванні зібралися представники всіх міських медустанов, і жоден не користувався маскою. Тепер жінка перебуває на амбулаторному лікуванні, а всім учасникам святкування доведеться пройти тестування на коронавірус. На тлі порушень карантину на Одещині виявили 64 інфікованих за добу. Цифра незначно, але зростає весь тиждень поспіль. У мерії стверджують, одеситів серед хворих немає. За весь час у регіоні інфікувалися вже понад 1500 осіб.